Не помнім, там тільки було на учитель, то в нашій вёсці там був. Мешкал то. Там влончил там радио. На вёсці то було спокійно, то почала мобілізація. То сусід у нас там пошел там и... А так, в нашей вёске венцы никого до войска не въели, так мобилизация. А як пан долучився до армії краєвої? В 43-м року тому. На Чекрулі там. Я в Лізі працював там, на кулеї вже там. З колегом там був Чеслав Бєй, пошли ми там. Ну, він запровадив мене до дівчини, там і брат їй був. І там пошли ми до... В Лізі там Слобода була, де вони мешкали. А вони були зв'язані були з плясовком. Євсєвичі така вёска є. Ну і там. А він розкаже, як він попав у колонію. Євсєвичі. Як він втікав. Ну і у ящиках у всіляких 12 років ховався. Самока, розкажи ти гета, а то ти забився, як ти попав у Калугу і вас гета є. Не все чисто, сам тут не те. Він забився, бро, може. Компанія Антонєго, це криші були, і там. Зразу до оджалу трапив. Він був сильніший до мене, вищий рост, має, хоч на рок. Молодше було, ще слабіше. Потім далі їм РКМ, так і Дєксяров було. А я ж амуніційним був там. Та по яких місяці чи що, при старті з тим партизанку совєтську, він зосу ранний. От у Кривуху. Потім його пошли на, ну, травільне діло, лечиться, а мені далі вже там на РКМ, я з цим РКМ, цілий час був. Потім змінили там, потім достав чеський такий, главний був РКМ, а під чеським так, самоліт з Дієнти був. І з цим, аж потім, як Медника як нас розбруїли, то Коловільне таке є містечко, і там замок такий, як в Лізі, але там ще більше там. І нам, ми ще, як набільно, шлісьми. А под Вільнею Медниках, там, значить, цей замок запендили, а там були вже Вільнівські бригади, там їх. Було в шістьох п'ятисенців, там вже були свої... Чотигодні. А сам тут заладували на вагонах таких, пульмани були, тяжарові такі. Вагони були пульмани, а потім між пульмами так мені ще були які. Пульма в пульманах це було по 90. Так колосяни. Клово до стяни, так і до кола тих 90. А ноги ж єдні з другими там.
Вёнцов завезли там и у Калуги, а там пенитенция. И то была высылка с тех медников до Калуги. Калуги. А как се здожило? При какой акции трафилище до тих? Шесть. Бо я так розумію, що пана бригада була розброєна, так? Був батальйон Крисі, там йшли на Вільно. Потім спускалися з совєтськими арміями червоного. Зразу так, добре було все, прийшли там. Начали выменять, кто мне загарок, загарок дал, а у меня автомат, так, никто у навозах имели лишние там автоматы. Потом пшеносовали всю ночь, и потом день шли с ними, вышли с ними уж на чисто поле, появились это кукурузники такие. Самолеты? Ну и начали это кружить, и мы выходите на чисто поле. А там бы крыша лучше. Ну, до лесу мы, и потом зволил всех там на такие. И сам стал на пень. И чтобы выше было, и начал мовить. Хлопцы, каже, Москва, маешь нас дождь. А он отшимал же, годовый же, Вилька такого, добутся такого, арестовали. Каже, и хлопцы на свою рынках, я кто хсе. Каже, я с вас займаю недобутство. Каже, кто хсете, то это, як на свою рынка. Мы не вемы. Сробить. А у нас был на учителя, он поручник был такой. Мы уехали, зачем ли пытать, что робить нам. А он, мои хлопцы, я вам не могу ни порадить, чтобы потом нам не мерковали, чтобы не хотели, чтобы вам здесь порадил. Мы не вем, что робить. Потом, как там самолет, он кружил там, вышли мы там, и не помню, как вёска называлась. Вышли мы до вёски, где? До Судолы. Начали, положили сейчас спать. Приносовались мы, рано вышли мы, ты мой уходца. Потом вышли мы, а то з'явился так... Старший лейтенант такий. Мой, походьте тут, совайте в чурку. Ну, смотрите, там, уже у нас было венцевик Сочи. Ну, появились автоматчики. Автоматчики так, не дуже, але так, з'єднали другі. Ну, і йшли з ними потім. У якоїсь вёски баба вийшла, щоб там вёдра води дати попити. А там які з Казахстана була така морда широка. Ногом в вёдро. А там які офіцер там совєтський мой. Солдат, що ти робиш? І так цілий день шість мені, аж потім пішли до медника. Медники будущим патчем тут великий зам таки. Ну, брама открыта. Мы вышли, а там полно и уже. Ну, коло стены так, такого так муру. А в замку на угле на этом надо. Так я. Максимы, кулеметы.
так? Карабіна машинова, так, далі, якби. Ну і так, бились ми. Якийсь тиждень, по тигодню, пишуть польські офіцери. Як я запам'ятав, як Каляда чи щось мовив, представив, мовив, іти на охотника до армії, Ванда Васильєвська, до Берлінка, так, мовив, в охотці. Тут ні, а там дівчата були, зробили такий вес, мітинг, мовив, дайте нам наше, до вусов. А он мовив, не пойдете до армії червоної, ні, до польського війська, заберемо вас до цього, до армії совєтської, так. Ну і значить, ноц, тут вийшло якихось 400, не 400, може 600, на охотника мовив, на охотника, хто хоче вийти. Там вийшли тих, яких 600, може, а потім з цих є, ще, може, полова утекло. Такої з поворотом до такого замку. І були ми там, не пам'ятаю, які 4 години чи цього. Потім єдине так потім заладували там полова і повезли, а за якісь. Я в другий там потім шалон трапив якийсь потім годині. А там в колоду зразу їдемо, не відділи, де їдемо. За те, що по щелину пачун. По сонцю, чи на полуночі, чи на де можемо на Сибирі лучитися. Ніх не відділ там. Ну, так, якщо може, доба там нас везли, це з Подвільна, то аж до екології.